Знайти джерело сили, відновити свою внутрішню енергію, щоб продовжувати жити заради себе та тих, хто є поряд. Для цього була розроблена всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала Олена Зеленська. У День ментального здоров'я у рамках програми «Ти як?» зібралися психологи, військові та сім'ї загиблих захисників, щоб обговорити, чому варто дбати про свій внутрішній стан. Серед слухачів Алла Карпенко. Вона втратила нареченого Євгенія в грудні минулого року. Він загинув під час оборони Бахмуту. Незадовго до своєї смерті чоловік подарував їй особливий оберіг, який дає жінці сили жити далі. Талончик з першого його поранення, в нього на правій руці було витавровано мементо морі. Він зробив це татуювання в день похорону його найкращого друга. І він загинув. І 25 липня 22-го року Женя під час штурму Інгулецького плацдарму, це на Херсонщині, отримав поранення в руку. І від цього татуювання до точки входу осколка в руку це було 5 міліметрів. Ті тенденції, які сьогодні в Україні відбуваються в напрямку ментального здоров'я, мають бути прикладом для решти країн. Розуміючи важливість цієї теми, за ініціативою першої леді України Олени Зеленської впроваджується програма ментального здоров'я «Ти як?», метою якої є сприяння формуванню у суспільстві піклування про ментального здоров'я.